Авіаційна бомба на Золотому березі. Таку небезпечну знахідку виявили водолази під час обстеження дна річки Десна. Сапери ідентифікували предмет як авіаційну бомбу АО-2,5 часів Другої світової війни. Була проведена перевірка підводної акваторії пляжу. Під час перевірки вибухонебезпечних предметів більше виявлено не було. Всі такі вибухонебезпечні предмети, які знаходяться в ґрунті, в воді, з часів Другої світової та Великої вітчизняної війни, вони є небезпечними, тому що вони пролежали тривалий час на землі під водою і могли зазнати різного характеру пошкоджень. Тому будь-які їхні переміщення можуть бути небезпечними. Авіабомбу вивезли у безпечне місце за межами обласного центру та о 15:20 знищили шляхом підриву.